Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні дуже багато буде рожевих речей, адже нещодавно вийшов серіал «Барбі», зараз він йде в кінотеатрах. І оцей стиль «Барбі» просто зараз усюди. В усіх соцмережах, куди не глянь, усюди рожевий колір. І сьогодні буде відео як з люкс-відділу, де фіксовані ціни, а також покажу вам речі з вагового секонд-хенду. Там другий день після завозу ціна за кілограм 354 гривні. І розпочну я з люкса і джинси, і ця сорочка, вони йдуть зі знижками. Власне, ціна цієї сорочки 140 гривень, бірка зі складом тут відрізана, але вона 100% натуральна. Скоріше за все, тут поєднання віскози і льону. Ось така смугаста, дуже базова. І, власне, ці джинси я колись вже приміряла. Власне, я їх міряла, коли їхня ціна була 650 гривень, зараз вони йдуть з 50% знижкою і коштують 325 гривень. Вони такі дуже оверсайз. Оверсайз, трішки з мене злітають і, власне, взяла їх, оскільки думала, що все-таки їх собі куплю. Але вони справді якісь такі от надто великі, мені здається, вони стали ще більшими з того часу, як я їх приміряла. Ну, якось не дуже добре сіли, дуже шкода, але вони шикарні, дуже трендові. Щодо сорочки, вона дуже класна, у мене такі практично один в один є дві. Дуже схожі, але одна з них вже така добряче поношена. І, власне, я зараз собі її шукаю заміну, альтернативу. Але собі подумала, що брати на люксі сорочку якось не дуже добре. Можна таку ж знайти в хорошому ідеальному стані, десь на ваговому секонд-хенді, вдвічі дешевше, якщо не втричі. І ось така класна знахідка, світшот від Levi's, щоправда, не дешева знахідка, його ціна 480 гривень. Трішечки, як на мене, дороговато. Світшот білосніжного кольору в ідеальному стані. Спереду має ось такий от великий логотип, читабельний. Одразу всім зрозуміло, що річ так на вас брендова. Це розмір M і він трішечки на мене короткуватий. Ну, він має бути такий вкорочений, але мені не дуже подобається, що він отак от задирається, відтопирюється. Одним словом, на мене він маленький. І по рукавах це теж так помітно. Вони на мене закороткі. Ну і ціна його теж така от кусається. Таки дороговато. Як скажете, напишіть в коментарях. І наступна моя знахідка – це такий тренд останнього тижня. Це кофта Барбі. Топ Барбі. Його ціна тут 140 гривень. Абсолютно новий, ще зі всіма бірками. Ось така от вкорочена майка в розмірі XL, тобто це така от доросла річ. До речі, зверніть увагу на її ціну, вона в магазині коштувала дешевше, ніж зараз в секонд-хенді, вона коштувала лише 1 фунт. І, ну, це було зі знижкою, а так її, я так розумію, стартова ціна якась була 4 фунти. Я так розумію, вона для спання, це така якась частина піжами. Це фірма Primark, і вона натуральна, 95% тут бавовни. Ось такий от топ. Звісно, собі його купляти не буду, хоча мені по розміру він підійшов просто ідеально. Взяла просто вам показати на тій хвилі так популярності Барбі. І, власне, це не останній топ в такому стилі. Ще на ваговому секонд-хенді буде світшот, і окрім нього ще будуть і інші рожеві топи. І у мене виникла така ідея зняти відео лише з рожевим одягом. Як вам ця ідея? Напишіть в коментарях, чи буде вам цікаво на таке подивитися. Наступна моя знахідка – це ось такий топ, кофта в розмірі M 40-42. Абсолютно новий, його вартість в магазині була 40 євро. Бренд Top Shop, ще тут є запасна ниточка така от золота. Дуже він яскравий, дуже він переливається, такий він святковий, класний. І, до речі, за своїм складом він не є синтетичний, тут дуже великий відсоток віскози. А саме 65% віскози. Вартість цього топа 170 гривень, він теж продається зі знижкою. Дуже класний, новесенький, просто супер. І мені здається, теж дуже трендовий, оскільки зараз оці всі такі от металік теж є популярними. Але є один нюанс, тут американська пройма, речі я з такою проймою не ношу. Банальна дуже причина, їх, напевно, потрібно носити з білизною або без шлейок, або взагалі без білизни. У мене доволі великий розмір грудей, я собі цього дозволити не можу. Наступне вам хочу показати ось таку блузу, кофту, її ціна 140 гривень, фірма Primark.
16 або 44 розмір взяла її, оскільки мені дуже сподобався принт. Оцей такий світло-блакитний, я дуже люблю. Він ще й в поєднанні з таким ніжно-фіолетово-рожевим кольором. І сама блуза просто невагома. Надзвичайно легенька, це 100% віскоза. Ну, вона така от, мені здається, на жару просто супер. Але на вішаку вона була якоюсь більш симпатичнішою. Так, в примірці вона мені не дуже сподобалася, вона така якась трішечки розхлябана. Одним словом, так буває, так на вішаку класна, а вдягаєш на себе і зовсім не подобається річ. Так? І переходимо на ваговий відділ. Я тут теж знайшла багато цікавих речей. І першим хочу вам показати ось такий светр сірого базового кольору. Дуже мені тут подобається комір, ось такий от на замку. Такі светра поло були дуже актуальними минулого року. І мені здається, він зараз теж виглядає дуже стильно, класно. Це розмір S, за своїм складом це 100% акрил. Незважаючи на такий маленький розмір, він сів дуже добре. Мені дуже подобається, і я його навіть хотіла купити собі. Єдине, мене стримав склад тканини. Але зараз от дивлюся, виглядає він просто супер. Дуже модно, дуже класно. І якщо він ще є, я обов'язково його куплю, за ним обов'язково ще повернуся. Нагадаю вам, що це другий день після завозу, ціна за кілограм, сьогодні 354 гривні. Цей светр я, до речі, важила і його ціну вам скажу в кінці. Ще мені дуже сподобалася ось така сукня White Label, але вона теж маленького розміру, вона зовсім не тягнеться, тому просто до себе ось так от прикладу, вам покажу, як вона виглядає. Це така вже класика, так, міні-сукня, мінімалістична сукня-футляр. Прямого крою з V-подібним вирізом, але з дуже красивим візерунком. Мені здається, вона дуже шикарна, підійде як і на кожен день, так і на якісь урочисті події. Наступна сукня – це дуже яскрава, дуже акцентна, такого помаранчевого, майже червоного кольору від фірми Next в 12 розмірі. Дуже схожа вона до попередньої за своїм кроєм, теж вона пряма, така от сукня-футляр, але вже більш простіша, більш така одна щодень. Спереду вона дуже класно зроблена, а ззаді вона просто така от суцільна гладенька, без будь-яких візеруночків. І за своїм складом це 100% бавовна. І ось так вона виглядає в примірці. Спереду мені дуже подобається. Ось ці такі от вирізані так візерунечки. Дуже це красиво, ніжно виглядає. Кольор у неї теж просто супер, на літо. Можна вирізнятись з натовпу. Але от ззаді вона простовата. І оце отак зшито ніби одна тканина до іншої, трішечки сукню дешевить. І наступна моя знахідка – це знову рубрика Барбі. Власне, я вам вже анонсувала, знайшла ось такий от світшот рожевого кольору. Тут вказаний розмір 2XS. Ну, він дитячий, так? Пропонувала своїй доньці, але він їй чомусь не дуже сподобався, тому просто так от вам показую, що зараз можна в секонд-хенді знайти просто суперпопулярні речі, так? Це такий от зараз пік популярності, усе, що стосується Барбі. А ось цій знахідці білим, білосніжним, таким широким, так, прямим штанам я надзвичайно зраділа. Це Mark & Spencer, 14 розмір. Вони просто в ідеальному стані. І зізнаюсь, в моєму гардеробі немає жодних білих штанів. І, власне, якось довгий час я не могла собі знайти в якомусь такому новому стані, щоб вони ще були крутого фасону, ну, не було. А тут, коли їх побачила, просто надзвичайно зраділа. І буду я їх приміряти ось таким яскраво-рожевим топом, теж в стилі Барбі. Щоправда, він повністю синтетичний, це 100% поліестер, не зовсім мій розмір, але перед його кольором не могла стриматися і, власне, вийшов ось такий дуже класний Барбі-образ. Пишіть в коментарях, як вам. Штани однозначно собі куплю. Можливо, вони трішечки великуваті, але мені здається, на літо це навіть добре, коли вони такі широкі, вони добре провітрюються, продуваються. Окрім того, виглядає дуже стильно, дуже класно. І довжина в них та, що треба, і, власне, висока посадка. Тут є поясок, його можна, в принципі, замінити на ремінь, і будуть виглядати просто супер класно, дуже стильно. І, власне, ще один топ рожевого кольору знайшла. Якщо цей, що на мені, він такий прям ядрений, рожевий, от колір Барбі, то цей більш такий до фуксії на бретельках, щоправда, топ теж повністю синтетичний,
а саме 100% з поліестеру. Це фірма H&M, і він на розмір більший за попередній. Якщо попередній був 38, то цей 40. Ну і він, бачите, вже такий більш вільніший, довгий. Щоправда, мені більше пасує до цих штанів короткий топ, тому його можна ось так от загнути, і, в принципі, класно, круто виглядає. Ці такі яскраві кольори з білим дуже класно поєднуються, мені подобається. Я думаю, треба обов'язково собі знайти якийсь рожевий топ, ну але вже з натуральним складом. І, власне, так надає мені спокою ось цей от светр-светр-поло. Подивіться, як класно він виглядає з цими білими штанами. Просто супер. І в цьому випадку навіть можна закрити на його склад те, що він закрило, так, акрилові речі, ви знаєте, я не дуже люблю і вкрай рідко їх купляю. Ну, але сам крій, сам фасон цього светру мені просто дуже сильно сподобався і трішки жалкую, що його собі не купила. І, власне, наступна моя знахідка – це ось така от біла мережевна кофта в ідеальному стані. Це фірма New Look, розмір L. І вона натуральна, вказано, що вона на 100% з бавовни, щоправда, тут ще вказано, що 100% з віскози. Ну, я так розумію, що вишивка тут з віскози, а основа все-таки тут з котону. І ось так прикладу, вам покажу, і, власне, зараз приміряємо її з білими штанами. Ось такий вийшов комплект. Отак, дивлюсь на себе, так, вся в білому, і одразу хочеться кудись на море. Мені здається, білий колір дуже класно підходить до загару, так. Загар дуже пасує до білих речей. Цю кофту я теж вирішила собі купити. Вона заважила на 60 гривень, я забула вам поважити. Ну і окрім цієї кофти, звичайно, я собі купила ці білі штани. А штани мені теж вийшли недорого, а саме 151 гривню. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!